Всім привіт! Це продовження нашої подорожі в чудове і старовинне місто Торонь. Якщо ви не дивились першу частину відео, обов'язково подивіться. Там я постаралась передати неймовірну атмосферу міста, а також показала будинок Миколи Коперника. Зараз ми бачимо, як виглядає серце цього середньовічного міста ввечері. Нагадаю, що в цьому місті народився Микола Коперник, пам'ятник якому стоїть біля ратуші. В Торуні, звісно, всі гордяться своїм найвидатнішим мешканцем. Тому тут є музей Коперника, де зібрані оригінали його наукових праць про обертання небесних сфер, а також різноманітні зображення Коперника, як стародавні портрети, так і модерністичні і сучасні. Якщо ви дивились моє попереднє відео, то впізнаєте будинок, де народився і жив цей видатний астроном і математик. Турончани так гордяться Коперником, що його ім'ям назвали навіть другу гордість свого міста – фабрику з виготовлення пряників. Як ви вже знаєте, Торонь від середньовіччя славиться своїми пряниками, і саме тут є найстаріша фабрика пряників. Цій фабриці вже понад 260 років. І при фабриці знаходиться музей пряника, де можна навчитись їх випікати. На жаль, коли ми були в Торуні, то вільних місць на майстер-клас вже не було, а дуже шкода, мені дуже хотілося спробувати. Музей показує історію виготовлення пряників, починаючи від середньовіччя і до сьогодні. Можна побачити, як в середньовіччі з далеких країн привозили різні прянощі, потрібні для їх виготовлення. Як ви розумієте, мед був одним з основних складників пряників. І ось так в давнину виглядали вулики, такі плетені кошики. Дуже відрізнялись вони від сучасних вуликів. Самі пряники були дуже дорогими, і не лише з причини недешевих в ті часи прянощів, а також і тому, що несли вони в собі також і художню цінність. Для виготовлення пряників використовували спеціальні форми. Форми ці нерідко були справжнім витвором мистецтва. Майстер вирізав такі форми на дерев'яних табличках, а ремесло це називалось сницарство. В цьому музеї зібрана колекція таких форм, починаючи з 17-го і до 20-го століття. Сама фабрика, як я вже згадувала, має довгу історію, вже понад 260 років. І заснував цю фабрику Йохан Вейзе. Приїхав він до Торуня з Гданська і, можливо, був він голландського походження. А приїхав до Торуня для того, щоб вчитись пряничного ремесла. Процес цей в ті часи був довгий, бо ремісники дуже неохоче ділились своїми рецептами і секретами. І від челядника до майстра треба було вчитись багато років. Йохан Вейзе одружився з вдовою власника пряничного закладу і в такий спосіб став його власником. 2 роки після цього його дружина щасливо померла, і Вейзе одружився з іншою вдовою іншого торунського пряничника. І, об'єднавши капітал 2 пряничних закладів, він заснував більшу фірму, котру вже розвивали його нащадки. А це вже обладнання фабрики ХХ століття. Перед початком Другої світової війни нащадок Йохана Вейзе продав фабрику польському кооперативу з полем, а сам переїхав до Гамбурга. А вже під час Другої світової війни Третій рейх захопив фабрику і передав керування її колишньому власнику, тобто знову родині Вейзе. В 1944 році німці вивезли обладнання фабрики на захід. А після Другої світової війни комуністична влада Польщі знаціоналізувала фабрику і назвала її Коперник. А тут вже магазин пряників часів ПРЛ, тобто часів соціалістичної Польщі.
Можливо, поляки, що дивляться це відео, пам'ятають смак тих пряників, упакування яких стали експонатами цього музею. Про польські музеї варто пам'ятати, що всі державні музеї в Польщі один день на тиждень можна відвідувати безкоштовно. Тільки в різних музеях це можуть бути різні дні, тому якщо ви хочете заощадити гроші на квитках, можна дізнатись заздалегідь, в який день тижня цей музей можна безкоштовно відвідати. А, наприклад, в цей музей пряника можна прийти безкоштовно у вівторки. Ще є такі експозиції з меблями різних епох. Правда, не зовсім зрозуміло, яке відношення це має до пряників. У мене таке враження, що я по магазині Ікея ходила. Тут пригощають пряниками. Вийшли ми з музею, в якому провели досить багато часу і зголодніли, тому по оцих старовинних вуличках вже не просто гуляємо, а розглядаємось, де тут можна пообідати. Щоб ви розуміли, що в цьому місті продають не лише пряники, а різні речі зі смаком пряника. Наприклад, є пряникова гірчиця, пряникове пиво. Ми, до речі, вчора спробували. Дуже смачне, навіть я би вам сказала. Є темне, є світле. Є навіть пряникове мило. І різний алкоголь зі смаком пряника. Пряникове мило і алкоголь – це, звичайно, добре, але їсти також щось треба, тому йдемо в пошуках обіду. Приглянулась нам така піцерія, вирішили посидіти на дворі, поки ще погода дозволяє, бо тепла осінь хоч цього року і тримається довго, все ж вона не буде вічною і невдовзі на дворі ми будемо проводити вже набагато менше часу. Поїли. Як добре, що піца була не з пряником. Гуляючи, натрапили на ось таке котяче кафе, де можна провести час з котиками. Я про таке лише чула, що, здається, в Японії такі кафе досить популярні. Обожнюю котів, маємо теж вдома нашого рудого улюбленця. А це песик Філюсь, песик професора Філютка, можливо, хтось з поляків пам'ятає такого персонажа. Я так розумію, що автор цього персонажа також народився в Торуню. Помітили, що з костелу після вечірньої служби виходять люди і вирішили зайти ненадовго всередину. Як виявилось, освітлення після служби майже все вимкнули, і хоч на вулиці ще було ясно, в самому костелі було темно. А те, що ще й безлюдно було, це створювало таку моторошну атмосферу, що, чесно скажу, так моторошно мені в жодному храмі ще не було. Ця камера трохи робить зображення світлішим, а друга наша камера трохи краще передає справжню атмосферу.
Мені чомусь згадався старий фільм «Вій» по мотивам Гоголя. Таке враження, що зараз в труні панночка над головою почне літати. Одним словом, ми швиденько звідти вийшли на світло Боже. А на старовинних турунських вуличках, на щастя, панує зовсім інша атмосфера. І в таких золотих вечірніх проміннях сонця, посеред таких гарних кам'яниць, одразу забуваєш старий фільм жахів і продовжуєш насолоджуватись поїздкою. А ще особливого такого романтичного настрою додають вуличні музиканти. В старій частині Торуня практично всюди лунає флейта або скрипка чи інші музичні інструменти. Аж шкода, що ми так наїлись піцею і не були голодні, бо натрапили на дороговказ, де можна поїсти козацьких вареників. Козацькі пірогі. Польською вареники будуть пірогі. А це один зі старих корпусів Торонського університету. Незважаючи на те, що останній візит до старого костелу був досить моторошний і залишив у мене не надто приємні спогади, ми все ж таки вирішили подивитись інший старий готичний костел. Правда, цього разу вже не повторювали попередній досвід і зайшли серед дня, коли всередині були люди і, як виявилось, навіть екскурсія в цей час проходила. Тому цього разу враження вже були зовсім іншими. Костел виявився дуже гарний, з високим склепінням, зі старовинним органом. До речі, цей орган з 17 століття, і це один з найстарших органів в Польщі. Сам костел збудували в першій половині 13 століття. На мого чоловіка завжди роблять враження вітражі в костелах. Дивіться, які старовинні конфесіонали. В них, мабуть, ще з 17 століття священники сповідали грішників. А вітражі хоч і не старовинні, але все рівно дуже гарні. Дуже гарний костел, але мені, чесно кажучи, цікаво, чи ввечері при слабкому освітленні в ньому теж би було так само моторошно? Як для мене все ж таки краще відвідувати такі місця за дня. А для мене, чесно кажучи, цікавим було внутрішнє подвір'я костелу. В уяві одразу появились люди, вдягнені в одяг часів Ренесансу, з якими священник проводив душпастерські бесіди, прогулюючись по цьому подвір'ї.
У вівтарній частині цього костелу знаходяться готичні дубові сталли з 15 століття. Це такі різьблені лавки для духовенства. Я не знаю, як вони називаються українською, тому вибачайте. А деякі фрески на стінах сягають навіть 14 століття. На жаль, нам не вистачило часу, щоб відвідати Торунський планетарій. Час в цьому місті проходить дуже швидко, і ми навіть оглянутись не встигли, як пролетіли 2 дні нашої подорожі. Але зате будемо мати причину, щоб відвідати це чудове місто ще раз. А я дякую, що подивились це відео до кінця і бажаю вам всього хорошого. До швидкої зустрічі. Бувайте!